Вітаю, товариство. Що я скажу? Я сам є евакуйований з міста Прип'яті. Тому проблеми чорнобильців знаю на прикладі своєї сім'ї. І ті рішення судів, які дійсно не виконуються, моя мама пройшла всі суди, починаючи з суду першої інстанції, завершуючи касаційною інстанцією, рішення вступило в законну силу, але потім листами за підписом Тігіпка, як ви всі знаєте, ці рішення були просто скасовані. І в цій ситуації я можу запевнити, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», розуміючи цю проблему зсередини, готове співпрацювати з усіма чорнобильськими організаціями для того, щоб, власне, відстоювати права чорнобильців, вносити зміни в законодавство і лобіювати інтереси на рівні тому, щоб тиснути на виконавчу владу. Я хочу нагадати, що Чорнобильський закон був ухвалений тоді, коли чорнобильці тисли на владу, і тоді, коли вони були згуртовані, тоді, коли вони були силою. За той час багато змінилося. Хтось, на жаль, помер, хтось відійшов від таких активних справ, когось підкупили, і недаремно ви тут кричали «ганьба». І сьогодні ця проблема стоїть, власне, в тому, що треба, і я тут погоджуюся з багатьма, які говорили, треба тиснути на владу, виходити на вулиці, і треба заявляти про свої права. А ми тут в парламенті готові вам допомагати. Ну і ще одне питання. Питання то відповідальності. Чому Україна на своїх плечах вже майже 30 років виносить, от, власне, проблему Чорнобиля? Треба поставити питання про те, щоб Російська Федерація, як правонаступниця Совєтського Союзу, відшкодовувала збитки по Чорнобилю. І ми, як політична сила, готові ставити це питання і готові підтримувати. Слава Україні!